Продовжуємо знайомитися зі смачною українською кухнею. Сьогодні ми з вами приготуємо 2 страви з картоплі, прості, невибагливі та водночас дуже смачні. Один рецепт в нас буде з начинкою, в мене сьогодні тушкована капуста, але підійде будь-яка інша. А другий рецепт дещо незвичний, не лише за назвою, а й за приготуванням. Скажу лише, що за смаком він поступається котлетам лише тим, що немає м'яса. Додатково відварюємо 1-2 яйця, в залежності від кількості картоплі, яку будете брати. Сире ж яйце нам потрібне для першого рецепту. Підготуємо 2 глибокі тарілки і почищену картоплю розділимо порівну в кожну з них. В майбутньому ви готуватимете лише якийсь один рецепт, тож 2 тарілки не знадобиться. Тепер по черзі будемо готувати кожну страву. Розпочнемо з лежнів. Дивна та цікава назва, правда? Але з цим розберемося потім. А поки потрібно потовкти картоплю і подрібнити відварене яйце, гриби та цибулю. Картоплю товчемо лише вручну. Не застосовуйте для цього блендер, бо при збиванні ним пюре стане клейким і тягучим. Гриби, яйця та цибулю подрібнити якнайдрібніше, але так, щоб шматочки відчувалися. Поки нарізаю, дам вам дуже важливу пораду. Вона суттєво впливає на кінцевий результат цих 2 страв. Картопля має бути відварена в кожушках, а потім почищена. Так вона не міститиме тої води, в якій відварюється. І картопляне тісто буде щільним і набагато смачнішим. І ще, в жодному разі не подрібнюйте гриби, яйце і цибулю в блендері. Саме шматочки надають пікантності цій страві. Зеленої цибулі теж не шкодуйте. І ніяких додаткових інгредієнтів, борошно там чи сире яйце, ця страва не потребує. Вона чудово дається до обсмажування. Котлетки красиво тримають форму і виглядають дуже апетитно. Додаємо мелений перець та пажитник, так як наша страва з грибами, а пажитник лише підкреслить їх смак. І під кінець солимо до смаку. Приготуємо паніровку. Пару столових ложок борошна змішуємо з паприкою. В цьому і будемо обкачувати лежні перед смаженням. Формувати їх легко та просто. Ложкою, змоченою в холодній воді, набираємо маленькі порції і формуємо колобочки. Викладаємо на розігріту пательню та смажимо на олії. Що за ароматом на кухні, що за кольором, що за смаком, ніколи б не сказала, що ця страва з картоплі. А уявіть, як можна здивувати такими типу котлетками тих, хто не вживає м'яса. Повірте, вони такі ж смачні та насичені. І от тут я розумію, чому це лежні. Назвали їх так за способом приготування. Вони ж бо не підходять до жодного звичного рецепту з картоплі.
До цих страв готую соус. До сметани змішую з ложкою майонезу та чайною ложкою діжонську гірчицю. Такий соус чудово смакує як з лежнями, так і зі зразами. Любителям гострої їжі можна потерти часничок для пікантності. З наступним рецептом також все просто. Так само товчемо картоплю і готуємо картопляне тісто. Тут уже змішуємо пюре з одним сирим яйцем, прянощами, і паприку ми додаємо безпосередньо в картопляну масу. Також солимо та вимішуємо. Ось тут вже додаємо 1-2 столові ложки борошна і наше тісто готове. Для паніровки зразів беру панірувальні сухарі. Приступаємо до формування картопляних зразів з тушкованою капустою. Формуємо подовгості зрази. Для легшого формування також ложку вмочую в холодну воду. Начинки я не шкодую. Зрази формуються легко і просто. Також обсмажую їх на олії. Погляньте, яка тут смакота. І все це зі звичного, доступного і такого смачного продукту – з картоплі. Такі страви приготувати може кожен і ситно нагодувати сім'ю. І для цього не потрібні дорогі продукти, велика трата грошей. Чи ви зі мною не згідні? Напишіть про це в коментарях. А ще кухня як релакс вдячна вам за кожну вашу вподобайку. З радістю готую для вас, ділюся з вами рецептами. Чекаю вашої підтримки в коментарях, вподобайках. Підписуйтесь, якщо ви ще не з нами. До нових зустрічей на YouTube-каналі Кухня як релакс.